Вітаю! В сьогоднішньому відео я дам відповідь на запитання, чому зворотня сторона мийок Франкі відрізняється від лицевої сторони. Чому з лицевої сторони мийки Франкі гладенькі, а зі зворотньої сторони вони виглядають, скажімо так, не такими гладкими, як з лицевої сторони. Насправді, технологія виготовлення мийок Франкі полягає в тому, що маса, яка замішується в прес-формі, перед процесом полімеризації, тобто затвердінням маси, вона перевертається для того, щоб більша частина гранітних або кварцевих частинок крошок посіла на лицеву сторону, оскільки саме там мийці потрібна та міцність, яку має граніт. Отже, лицева сторона мийки, вона гладенька і рівна. Вона не має пор. І вона рівномірна і блискуча. Зі зворотньої сторони мийка має не такий привабливий вигляд. Колір нерівномірний, видно сліди наповнювача, в даному випадку акрилу, і є такі певні, як невеличкі канавки. Отже, чому це відбувається? Технологія виготовлення мийок з орграніту полягає в тому, що змішуються два компоненти. Це є кварц і акрилова смола. В результаті перед тим, як ця маса має затвердіти або полімеризуватись, мийка перевертається на прес-формі, так як показано тут, лицевою частиною вниз. І далі працює вібромашина. Для чого це потрібно? По-перше, частинки кварцу, тобто граніту, опускаються нижче під дією гравітації. Тобто на лицевій стороні мийки концентрація каменю буде значно вища, ніж на зворотній стороні мийці. Чому? Тому що нам в основному всі якості, твердість каменю, водовідштовхуючі властивості, стійкість до плям, подряпин високих температур нам потрібна на лицевій частині мийки. Тобто більше каменю нам потрібно тут. Відповідно, більша частина наповнювача, або в даному випадку ми використовуємо акрилову смолу, вона піднімається на поверхню мийки, і тому мийка зі зворотньої сторони вона не є такою яскравою, не є блискучою і колір відповідно не є рівномірним. Також вібромашина потрібна для того, щоб в структурі матеріалу не залишалось повітря, яке може там утворитись в процесі замішування. Тому що повітря, ті пустоти, які можуть утворитися через повітря, вони хаотично можуть знаходитись на будь-якій глибині від поверхні мийки, і в результаті необережного поводження мийка може пошкодитись. Тому основною задачею для того, щоб досягнути максимальної міцності мийки, це є фактично вигнати все повітря, яке утворюється в результаті замішування маси. Відповідно, ось ці канавки, які ви бачите, це є результат того, що повітря під час роботи вібромашини виходить назовні, і коли мийка полімеризується, оті сліди повітря залишаються на зворотній стороні мийки. Це не є недоліком, це не є браком, це є така є технологія виготовлення мийок. По великому рахунку, якщо є ті канавки, це говорить про те, що сама мийка, сама структура матеріалу не буде мати жодних пустот, і матеріал буде суцільний, міцний і довговічний. Також тут помітно, що нижня частина чаші має більше пластикової частини, тобто акрилової частини, ніж, наприклад, ось тут. Також це пов'язано з тим, що під дією гравітації більша частина кварцу опускається, як я вже сказав, на лицеву частину, відповідно, акрил залишається на горі мийки. В випадку монтажу він буде знизу. Тому ось ці ефекти такого роду канавки і такого роду пластиковий дещо ефект мийки і нерівності – це є норма, і це є результат того, що з структури матеріалу повністю забране повітря, і матеріал є суцільним, як я вже сказав, монолітним і абсолютно надійним. Як бачите, ті сліди від повітря, вони є практично по всій поверхні мийки.
Боятися цього не слід. Це зроблено, ще раз повторюю, тільки для того, щоб ваша мийка була більш надійною і довговічною. Отже, підсумовуючи те, що я сказав, поверхня мийки Franke з фраграніту з лицевої сторони і зі зворотньої сторони є різною. Тут вона гладенька, однорідна, блискуча і має таку структуру каменю. Зі зворотнього сторони вона має дещо таку пластикову структуру, неоднорідна і не є такою блискучою. Це пов'язано з тим, що більша частина каменю осідає на лицевій стороні, і відповідно більша частина акрилу, який є наповнювачем мийки, осідає на зворотній стороні. В результаті ми можемо користуватися всіма характеристиками граніту, які проявляються на лицевій стороні. І зворотня сторона мийки, оскільки вона є прихована, невидима, особливо ніхто цього не бачить, і там тої естетики в принципі не потрібно. Так? Наприклад, ніхто ніколи не задумався, як виглядає, скажімо, душова кабіна зі зворотньої сторони, чи умивальник, чи якась інша частина сантехніки. Тобто для нас головне, щоб та наша робоча частина лицева мала ідеальний вигляд, що власне в даному випадку є, а зворотня сторона, ще раз наголошую, це є результат технології, специфічної технології виготовлення мийок з фраграніту Franke.